Я по лісі гуляв, бачу, зайчик ледь стрибає, він на ніженьку кульгає, зовсім-зовсім притомився, сів і слізками залився. Зайчика спитав малого: «Чого плачеш так небого?» Він у відповідь сказав: «Від лисиці я втікав, між деревцями петляв, ненароком в ямку впав, ось і ніженьку зламав. Як добратися додому, нема сили йти самому?» Став я зайчику допомагати: «Треба ж ніжку перев'язати, ось гіллячка, буде шина, ось листочок, як шматина». Обмотав йому я ніжку: «Потерпи лишень хоч трішки, посаджу тобі собі на спину, відвезу твою хатину. Тож мерщій, мерщій до діла, мить забудеш, де й боліло». Став його я лікувати. Коли глянь, лисиця клята за кущиків підглядає, рудим хвостиком махає. Розізлився я до краю: «Ах, бандитко, я вже знаю, що ти хочеш зайця з'їсти. Ні, не буде тобі місця в цьому лісі, в цьому гаю. Зараз я тебе впіймаю. Геть, хвостата! Гав, гав, гав!» Так лисицю налякав, що летіла, мов торпеда. «Гав, не ручаюся за себе!» Тож лисицю я прогнав, хвіз її зовсім обідрав. Потім зайчика поніс через гай і через ліс у затишну його хату. Як зраділа ж його мати, що ні в казці розказати, ні пером вже описати. Дякувала без упину за врятовану дитину, за малесеньке зайчатко. Тут же мушу ставити крапку, бо вже казочці кінець. А хто слухав, молодець, гав, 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 як було, все описав. Ось така казочка від мого внучка Владика, який зараз у 7 класі в школі номер 4 навчається.